Давайте говорити про сьогодення. Все ж таки, якраз сьогодення – це питання передачі реальної влади регіону. Я повертаюся до кандидатів президента Добкіна, на якому фактично лежить питання легітимізації або маркування тих, хто сьогодні, кого на сьогодні називають сепаратистами, які маркують себе георгіївськими стрічками. Я не розумію, як партія а потім тепер з'являються плакати «Єдина країна». Або єдина, або не єдина. Я не можу зрозуміти долізму, або поясніть логіку дій. Дай щиро. От я дивився уважно всі вислови Добкіна. Я був на суді Добкіна, коли обирали йому запобіжний захід. І там навіть, коли адвокат запитав прокурора, чи відрізняє він поняття сепаратизму від федералізму, суддя зрозумів, що коли прокурор звинувачує Добкіна в сепаратизмі, він фактично цитує його слова про федералізм. Сьогодні нам не заборонено говорити про можливий федеративний устрій країни в межах, кордонах, які є. Більше того, унітарність нашої країни визначено в першому розділі Конституції України. І Конституцією передбачено внесення змін до першого розділу. Тобто законодавець свій час передбачив можливої зміни системи упорядкування України. А я кажу про наслідки. Тобто, я зрозумійте мене. Між федералізмом і сепаратизмом – от така різниця. От така. Я кажу про наслідки. Це був той з'їзд, дуже схожий на те, що відбувалося в Сєвєродонецьку 2004 року. Радянська символіка. Я постійно про це повторюю. Є наслідки.